Польщі можуть скасувати фінансову допомогу біженцям. На Хмельниччині п'яний водій збив 29-річну військовослужбовицю і зник з місця події. Завтра цілий мікрорайон залишиться без водопостачання. Команда першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, в Польщі можуть скасувати фінансову допомогу біженцям. Речник уряду Польщі Пьотр Мюллер заявив, що підтримка біженців не буде продовжена у 2024 році. Зокрема, ця система включає в себе скасування вимог щодо проживання, надання дозволів на роботу, вільний доступ до шкіл, лікування та сімейні виплати. Ці правила просто втрачають силу наступного року. Я думаю, що регламент не буде розширено значною мірою, сказав він. Однією з причин такого рішення може бути зернова криза, а також вибори в Польщі, які мають відбутися вже у жовтні 2023 року. Заступниця міністра сім'ї та соціальної політики Анна Шмідт відмітила, що з лютого 2022 року Польща витратила на допомогу українцям близько 550 мільйонів доларів. На Хмельниччині п'яний водій збив 29-річну військовослужбовицю і зник з місця події. Дорожня транспортна пригода сталася 18 вересня близько 22 години в селі Летичів Хмельницького району, повідомили у поліції. 38-річний водій автомобіля Hyundai Sonata скоїв наїзд на 29-річну військовослужбовицю і зник з місця. Потерпілу госпіталізували до реанімаційного відділення. Свідки повідомили поліцію про ДТП та дали приблизне орієнтування на авто. Прямуючи на місце аварії, начальник Летичівського відділу поліції Юрій Найчук помітив схожий за описом автомобіль з розбитим лобовим склом. Поліцейський подав водієві сигнал зупинитися, але той почав утікати. Підполковник поліції певний час переслідував зловмисника, врешті на польовій дорозі той змушений був зупинитися. Перевірка показала, що водій перебував за кермом у стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом, слідчі Хмельницького райуправління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання йому запобіжного заходу. На Хмельниччині 30-річний чоловік торгував боєприпасами. Мешканець Красилова вів себе так, наче продає не гранати, а якісь яблука. Відтак і оголошення розміщував в інтернеті і возив боєприпаси на продаж до Хмельницького. Місцеві мешканці кажуть, що чоловік сидів на наркотиках, за зберігання яких вже мав судимість. Про те, що приторговує гранатами, здогадувалися, адже місто невелике, а відтак хто чим, як то кажуть, дихає, багатьом відомо. Правоохоронці викрили зловмисника під час збуту гранат, повідомляє Хмельницьке районне управління поліції. Під час обшуку за місцем проживання затриманого, окрім зброї, вилучили і наркотики. Слідчі вже оголосили чоловіку підозру, яка передбачає позбавлення волі сроком від 3 до 7 років. На час досудового розслідування суд взяв підозрюваного під варту. Слідчі з'ясовуватимуть, звідки в чоловіка боєприпаси та кому він їх продавав. Від початку вересня у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування продовжують видавати продуктові набори для нужденних людей, а також розпочали додатковий запис на отримання такої допомоги за рахунок бюджету громади. З початку року на отримання таких наборів записалося 21 тисяча мешканців тергромади. 14 тисяч вже отримали. Це громадяни похилого віку та особи з інвалідністю, дохід яких менше 2 прожиткових мінімумів. До кінця року в закладі планують видати загалом 26 тисяч таких пакунків. Вартість одного пакунка – понад 500 гривень, у ньому 2 пляшки олії, згущене молоко, 3 банки консервів, масло, цукор, борошно, 5 видів круп. Протягом дня працівники терцентру зареєструють майже 300 людей на отримання такої допомоги. Щоб отримати таку продуктову допомогу, бажаючим потрібно звернутися в територіальний центр на вулиці Перемоги 7А.
маючи при собі паспорт, і записатися в чергу на отримання. Дата і час, коли потрібно з'явитися за пакунком, вказані в талоні, який видають під час реєстрації. Ну а щоб отримати продуктовий набір, потрібно надати паспорт, пенсійне посвідчення та ідентифікаційний код. Набір можна отримати лише раз на рік. Завтра, 21 вересня, у зв'язку з проведенням ремонтних робіт буде призупинено водопостачання у мікрорайоні Книжківці. Як повідомили у прес-службі Хмельницького водоканалу, роботи комунальники розпочнуть о 10 ранку та завершать близько 18 години вечора. Адміністрація комунального підприємства Хмельницький водоканал сподівається на розуміння та просить вибачення за тимчасові незручності, спричинені виконанням необхідних робіт, зазначили у комунальному підприємстві. Ну і наразі це усі актуальні новини на дану годину. Дякуємо за те, що ви з нами. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.